стосовно колишньої народної депутатки Ірини Фаріон розпочато кримінальне провадження. Про це повідомила Служба безпеки України у середу, 15 листопада. У спецслужбі нагадали, що недавно в одному зі своїх інтерв'ю Фаріон заявила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців СУ і не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві загалом. Пізніше Ірина Фаріон опублікувала у соцмережі допис зі скріншотом повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому були вказані його персональні дані. Після цього його стали переслідувати спецслужби Росії і примусили вибачитися. Служба безпеки України ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань Ірини Фаріон. А кримінальне провадження стосовно неї відкрито за такими статтями Кримінального кодексу України. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Образа честі і гідності військовослужбовця, погрози військовослужбовцю. Порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфічної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер. Порушення недоторканості приватного життя. Нагадаємо, 14 листопада студенти Львівської політехніки мітингували під головним корпусом університету, вимагаючи звільнення Ірини Фаріон на тлі серії скандалів, пов'язаних з нею. У той же час у Львівській політехніці поки не бачать підстав звільняти Фаріон. Вона залишиться на посаді викладача кафедри української мови принаймні до 23 листопада.